Доброго вечора. На телеканалі «Ера» підсумки середи 29 березня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Цілеспрямована провокація. У вітчизняному МЗС дали оцінку обстрілу генконсульства Польщі в Луцьку. З речами на вихід. Через неспроможність забезпечити процес подання е-декларацій, уряд пропонує керівництву НАЗК написати заяви на звільнення. Нове подорожчання. Приватні перевізники столиці попереджають про чергове підвищення тарифів. Терористичний акт. Саме так поліція кваліфікувала вибух у генконсульстві Польщі в Луцьку, що стався у ніч проти середи. За попередніми даними, по диппредставництву стріляли з гранатомета. Жертв унаслідок вибуху немає. Розпочато кримінальне провадження. Через інцидент Польща на невизначений термін закрила всі свої консульства в Україні. Тим часом у вітчизняному МЗС вибух вважають цілеспрямованою провокацією, яка має на меті зашкодити партнерству між нашими країнами. У повідомленні зовнішньополітичного відомства також зазначається, що наша держава посилить безпеку дипломатичних установ на своїй території. Окрім того, цієї середи президенти Польщі та України поспілкувалися телефоном. Петро Порошенко запропонував залучити польських фахівців до складу оперативно-слідчої групи для встановлення винних у злочині. На місці події працювали, сказано, слідчо-оперативні групи з числа працівників, співробітників Головного управління Національної поліції Волинської області, СБУ. Волинській області відомості внесені до журналу єдиного реєстру досудових розслідувань. Матеріали передані за послідністю до Служби безпеки України. Як вже було сказано, вилучено відповідно залишки від гранатомета. Будівля не дістала значних ушкоджень, постраждалих немає. Хто винен у зриві електронного декларування? Цієї середи на засідання Кабінету міністрів України запросили очільницю Національного агентства з питань запобігання корупції, аби вона пояснила, чому декілька тисяч чиновників досі не можуть відзвітувати про свої статки. Вже майже тиждень державні службовці різних рівнів і рангів не можуть подати електронні декларації. Усе через збої в системі. Чому чиновникам не вдається відзвітувати про свій фінансовий стан, з'ясовували на засіданні Кабміну цієї середи. Я сьогодні прийшов на роботу. Вчора я був відряджений, сьогодні я прибув. У мене прибули наші співробітники, велика кількість. Кажуть, Андрій Олексійович, ми не можемо подати декларацію. Відповіді міністри чекали почути від очільниці Національного агентства із питань запобігання корупції, яка і відповідає за електронне декларування, Наталії Корчак. За її словами, вини НАЗК у цій ситуації немає. Мовляв, за технічні несправності відповідає системний адміністратор, підпорядкований Держспецзв'язку. Ми, Національне агентство, не можемо виконати роботу, яку здатна виконати наш системний адміністратор. Однак ми постійно в оперативному зв'язку знаходимося, ми пишемо листи, і ми так само не отримуємо відповіді на поставлені питання. І здатні, і спроможні, однак не бажані. Так Корчак охарактеризувала НАЗК. За її словами, не виключено, що адміністратору дали вказівку гальмувати процес. Вона вбачає у цьому політичний підтекст. Саме завдяки НАЗК вірили Україні, і ми підняли імідж України на високий рівень, і він ще зберігається. Який рівень? Ви не працюєте зараз. Чого ми не працюємо? Тільки просто робити свою роботу, не треба політиканствувати. Ми робимо свою роботу. Утім, такі пояснення антикорупціонерки уряд не влаштували. І нагадали, річний бюджет НАЗК становить 170 мільйонів гривень. Із них понад 60 мають бути витрачені на технічну модернізацію. А місячна зарплата самої Наталії Корчак перевищує 100 тисяч гривень. Ви все, що могли, тільки ввалили, щоб не запустити вчасно цей процес. Я це пам'ятаю. Я вас збирав 15 травня. Ви мені просто кляли, що 15 серпня ми запускаємо систему. І потім ледве-ледве ви перетягнули аж на вересень місяць, що я не знав, куди очі дівати від всіх. Я вам раджу всім просто зібрати сьогодні, написати заяву і піти у відставку. Ми так само пропонуємо, щоб після 1 квітня був проведений незалежний аудит роботи НАЗК попереднього складу, який ще на сьогоднішній день працює, і проведений незалежний технічний аудит. Для того, щоб вже в цьому році всі ці недопрацювання, які не спромоглося зробити керівництво НАЗК протягом минулого року, були усунуті.
Нині Кабінет міністрів не має повноважень, аби звільнити керівництво НАЗК. Це можна зробити лише через зміни у законодавстві. Самі ж члени агентства вже заявили, у відставку не збираються. Мета Кремля – розділити Європу та розмити цінності. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час виступу на Конгресі Європейської народної партії. За словами глави нашої держави, доки існує ця мета, ідея взаємного посилення ЄС та Росії є ілюзорною. Як сказав Порошенко, Україна нині перебуває на краю боротьби між свободою та тиранією. Не може бути ніякого безпечного і процвітаючого майбутнього Європи без миру і стабільності в Україні. Об'єднаємо наші зусилля із повернення Донбасу і Криму та вигнання російського агресора з України. Що нам потрібно, так це політична воля, щоб зробити це. Водяне, Широкине і Зеніт у середу потрапили під обстріли бойовиків із забороненого озброєння. За повідомленням штабу АТО, бойовики застосовували танки та міномети. Також здійснили 29 пострілів із важкої артилерії. Постраждалих серед мирного населення немає. Загалом за добу зафіксовано 35 обстрілів. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Авдіївки. Тут незаконні формування вдарили з мінометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині під обстріли потрапила нова Олександрівка. Рада Федерації Росії у середу схвалила закон, що обмежує грошові перекази в інші країни за допомогою іноземних платіжних систем. Згідно з ухваленим документом, у разі запровадження іноземною державою заборони щодо зареєстрованих в Росії платіжних систем, транскордонний переказ із Федерації може бути здійснений лише за допомогою російського оператора. Тож під цю норму підпадає й Україна, адже торік наша країна обмежила діяльність низки російських банків. Як таке рішення може позначитись на українських заробітчанах, дізнавалися наші журналісти. Заборона грошових переказів із Росії в інші країни за допомогою іноземних платіжних систем – відповідь на санкції української влади щодо російських банків. Принаймні, в цьому впевнені вітчизняні економісти. Кажуть, такі дії з боку двох держав є щонайменше незаконними. Діє між Україною і Росією договір дружби і в стратегическом партнерстве, действуют договора о защите инвестиций. А всем известно, что денежные средства это являются, с одной стороны, инвестицией, с другой стороны, это имущество физлица, которое попадает под любую, множество законов, защищающие, скажем так, имущественные права. Від політичної колотнечі передусім постраждають самі українці, кажуть експерти. Адже нині на території Федерації проживає близько 2,5 мільйона наших співвітчизників. З них майже половина працює нелегально. Тому замість відкриття банківського рахунку для грошових переказів на батьківщину, заробітчани користувалися міжнародними платіжними системами. Частина тих 40%, які не зможуть переводитися через платіжні системи, відійде в сегмент через відкриття рахунків і через SWIFT-переводи, через банківську систему. Втім, такі грошові операції є задоволенням не з дешевих. Економісти підрахували, лише за комісію у межах однієї банківської системи треба буде віддати ледь не 5% від суми переказу. Та й опинитися на гачку фінансових структур жоден нелегальний заробітчанин не схоче. Тому ми маємо розуміти, що оті кошти, про які ми говоримо, вони об'єктивно, на жаль, вийдуть в тінь. І будуть переводитися неформальними шляхами, що безперечно збільшить, скажімо, кримінальну складову в тих процесах. І, на жаль, цей процес є достатньо нерегульованим. Пройде ще більша тінізація денежних переводів, хуже від всіх цих політичних передряг. І хуже всього, і почувствують на собі, на своїх кошельках, прежде всього, українські громадяни. Родственники тех, которые работают за границей в России. Загалом, через складнощі фінансових переказів із Росії, втрати українських домогосподарств можуть сягнути від 10 до 15%, кажуть економісти. І додають, це може спровокувати ріст еміграції українських громадян до сусідньої держави.
Позов Росії проти України щодо повернення 3 мільярдів доларів розглянуть у пришвидшеному порядку. Таке рішення ухвалив Високий суд Лондона. І тим самим відкинув аргументи української сторони, яка вважає, що анексія Криму Росією та підтримка війни на Донбасі дають Києву підстави відмовитися від виплат. У лондонському ж суді заявили, ці питання не входять до їхньої компетенції. І про інші події у світі дивіться далі в огляді міжнародних новин. На Донбасі з 1 квітня має запанувати режим тиші. Таке рішення ухвалили у Мінську представники України, Росії та ОБСЄ на засіданні тристоронньої контактної групи. Дата обрана не випадково. Цього разу вона пов'язана із наближенням великодніх свят. За посилення економічних санкцій проти Росії виступили понад 15 сенаторів США. Депутати як від демократів, так і від республіканців підтримали також передачу Україні летального оборонного озброєння та гуманітарної допомоги. Крім того, у Сенаті наголосили, США не визнають незаконну анексію Криму Росією. Велика Британія офіційно розпочала процедуру виходу з Євросоюзу. Відповідний лист підписала прем'єр Тереза Мей. Документ направили до Брюсселя. Таким чином запрацювала 50-та стаття Лісабонської угоди, яка проголошує, будь-яка країна може залишити лави ЄС. Процедура виходу Британії з Євросоюзу триватиме близько 2 років. За цей час Лондон і Брюссель мають домовитися, як співпрацюватимуть далі. У Перу під час вимушеної посадки загорівся пасажирський літак. Спочатку лайнер з'їхав зі злітно-посадкової смуги, згодом його охопило полум'я. На борту перебувало майже 150 людей. Постраждали близько 30, серед них одна дитина. Перуанські ЗМІ заявляють, що пожежу спричинило зламане крило лайнера. Утім, в екіпажа інша версія. Проблема була у шасі, яке розірвалося під час посадки. Проїзд у столичному громадському транспорті може подорожчати на гривню. Ціну знову планують підняти приватні перевізники. Втім, міська влада не виключає, згодом подорожчання може торкнутись і пасажирів комунального транспорту. Наскільки економічно обґрунтованим буде новий тариф і коли саме його впровадять, дізнавалися наші журналісти. Дарма, що Марку лише 7 років. В основах ціноутворення у сфері транспортних перевезень він уже тямить. Да, мы всегда покупаем билеты. Если не платить, то кто его построил, тогда им ничего не будет. У них денег тогда не будет. Втім, без грошів я столичним перевізникам, схоже, не загрожує. Упродовж останніх півроку ціни на проїзд підвищувались кілька разів. І ось киян вкотре готують до подорожчання. Буде для повищення тарифу? Однозначно буде. Якщо ми подивимося в історію, то тарифы постоянно увеличиваются, ежеквартально, полугодично, ежегодно и так далее. Підвищення на 1 гривню поки анонсують лише приватні перевізники. Запевняють, це не забаганка, а вимушений крок. Аргументів на користь такого рішення мають більше, ніж удосталь. Традиційно апелюють до курсу долара, вартості пального та ремонтних робіт. Ми всі прекрасно бачимо на стелах автозаправочных станций, какие у нас на сегодняшний день цены на топливо и смазочные материалы. Все техническое обслуживание, вся техническая часть, ремонты, запасные ремонты, запчасти и так далее, у нас идет привязка к курсу доллара. Пасажири ж до майбутнього подорожчання ставляться по-різному. Хтось рішуче налаштований бойкотувати громадський транспорт, у когось маршрутки – єдиний спосіб дістатися на роботу. Это очень дорогой проезд. И реально я за свою пенсию, мы уже с ним говорили, мне придется, наверное, пешком ходить 3 км каждый день. Да, в принципе, устраивает. Я готова платить. Главное, чтобы ездил регулярно. Ну что уже делать? Натомість ціна на проїзд у комунальному транспорті ближчим часом залишиться незмінною, заспокоюють представники міської влади. Та все ж зізнаються, у довгостроковій перспективі квитки на проїзд у метро, тролейбуси та трамваї таки можуть підскочити у ціні. Адже ці види транспорту напряму залежать від тарифу на електроенергію. Так як є вони споживачами саме електроенергії, то дійсно, я думаю, що прораховується собівартість проїзду і можливість чи неможливість підняття вартості на проїзд.
Коли саме проїзд у громадському транспорті спустошить кишені киян ще на 1 гривню, поки невідомо. Втім, зважаючи на рішучість приватних перевізників, майбутнє подорожчання не змусить довго чекати на себе. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме уже завтра. Тоді й побачимося.